Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні у Всесвітній день донора ми запитаємо у донорів, чому ж так важливо ділитися кров'ю. У прес-конференції візьмуть участь Валентин Радіонов, донор і байкер, Тетяна Канчура, донорка, та Ростислав, майбутній донор. Вітаю вас, шановні! Вітаю. Доброго дня. Доброго. Розповідайте, як давно, Родіон, давайте почнемо з вами, ви найдальше від мене, і тому розповідайте, як давно ви стали донором і чому? Став донором десь приблизно 10 років тому. Якщо ви не заперечуєте, я буду на російською мовою. Так, як вам вирішили? Десь 10 років назад став донором. Я по професії врач, і в процесі обучення в вищому навчальному закладі нам розказували, що таке донорство, розказували о том, чому це важливо, как все проходит в деталях с медицинской точки зрения. И мы группой решили пойти сдать кровь первый раз. Это был мой первый раз. Но не самый важный в моей жизни, можно так сказать. Основополагающим для меня, чтобы стать регулярным донором, стало событие личного характера. У меня заболел отец, ему поставили диагноз рак поджелудочной железы. И в процессе лечения его состояние стало очень декомпенсированным, и требовалось очень большое количество доз компонентов крови. Соответственно, нужно было большое количество доноров. И моя группа, опять же, продолжала еще учиться в ВУЗе, согласилась прийти, и мы всей группой сдали кровь, после чего я убедился в том, что действительно необходимо регулярно сдавать кровь, после чего я стараюсь практически постоянно приходить на станцию переливания крови и сдавать адресно кому-нибудь, кому это сейчас необходимо. Постійно це скільки? Який період? На даний момент стоїть ліміт, якщо це йде кроводача, тобто повна кров, це 2 місяці. Чоловік приходить, здає дозу крові порядка 400-500 мл, і 2 місяці потрібно зробити перерив. Якщо ж це плазма, коли береться тільки жидкий компонент крові, а красні кровяні тільця відділяються і повертаються обратно в тіло, то це місяць. Естественно, необходимо перед каждым кроведачей подготавливаться, правильно питаться, не употреблять каких-либо медикаментов вообще, хотя бы дня 2-3, лучше неделю. И за день не употреблять ничего жирного, накануне кроведачи, на завтрак, легкий завтрак, чай, печенье и все. То есть ничего более тяжелого нежелательно. Тетяна, скільки донор вже ви і як ви готуєтеся до здачі крові? Донорка я вже 8 років, я також лікарка, і для мене донорство – це обов'язок. І дуже довго я не розказувала нікому, там, ні в соціальних мережах, ні навіть своїм друзям, про те, що я здаю кров. Бо я вважала, що це обов'язок кожної здорової людини. Але потім я зрозуміла, що подібні речі потрібно популяризувати. На це мене підштовхнув допис моєї подруги, вона теж волонтерка, донорка, і вона написала, що я розказую про те, що я донор, не для того, щоб похизуватися, а для того, щоб надихнути інших. Це було приблизно 3 роки тому, і з цього часу я не тільки здаю кров сама, а ще й закликаю до цього інших. Підготовка до донації дуже легка. В день перед донацією потрібно випити побільше рідини, це можуть бути чай, сок, компоти, приблизно 2 літри рідини. Зранку легенький сніданок, печиво, солоденький чай, кава без молока або вершків. І вийдете здаєте кров, і за 40 хвилинок рятуєте 3 життя. По-моєму, непогано. Чудово. Ростислав, от в мене питання до тебе. Ти майбутній донор. Чому ти вирішив стати донором? Тому що донори рятують життя як дітей, так і дорослих. Вони віддають свою кров, щоб віддати її тим, хто її потребує. Дякую тобі. Валентин, скажіть, ви як лікар і ви, Тетяна, як от до лікарів до вас звертаюся, чи кожен може стати донором? Ну, от кожен бажаючий, чи є якісь обмеження? Ну, це, звісно, напевно, відома інформація, проте ж варто її повторити. Є обмеження, які можна розділити на абсолютні та тимчасові. Ну, абсолютні – це, наприклад, перенесений гіпогепатит А,
ВІЧ, імунодефіцитні стани, онкологічні захворювання, тимчасові обмеження, наприклад, один рік від останнього татуювання, або місяць від видаленого зубу, чи два тижні від застуди. Також впливає на допуск до донації, впливає рівень гемоглобіну. Він має бути не нижче 120 грамів на літр, але це тестування виконують банку крові перед самою донацією. Так, все добре сказано, практически нечем дополнить, на самом деле, действительно есть абсолютные и относительные противопоказания, абсолютно это предыдущая перенесенная инфекция, а также хронические инфекции, такие как гепатит, СПИД, ВИЧ, ну, назывались, относительные это временные, которые лимитируют сдачу крови человеком определенный промежуток времени, и нужно здесь сделать паузу, скажем так, же. В остальном любой желающий. Давление, гемоглобин, общее состояние человека должно быть нормальным. Накануне человек не должен употреблять никаких лекарств, потому как те тесты, которые проводятся перед кроведачей, могут дать ложноположительный результат, а это никому не нужно. Человеку случайно увидеть, что из-за выпитых, например, витаминов у него аппарат по ошибке выдал положительный тест на какую-то из серьезных инфекционных заболеваний. Що відбувається, коли людина приходить в банк крові, що вона переступила поріг банку крові, що далі? Ну, прежде всего его встречают на пороге, предлагают переодеться, надеть бахилы, сменную обувь, которая выдается. После чего человек проходит на регистратуру и там оформляет все необходимые документы с собой. Необходимо иметь паспорт и копию кода, дабы доказать то, что человек это человек. И на данный момент еще играет роль его место жительства. В зависимости от области разные места обязательной кроведачи. То есть, к примеру, человек из Киева не сможет приехать у нас в Днепре сдать кровь. Так же, как мы не сможем сдать в том же Запорожье, к примеру. После регистрации человек указывает, зачем и кому он сдает кровь. Человек может сдать кровь просто, то есть тому, кому это будет необходимо. Человек может сдать кровь адресно, то есть если же ему известно, что какой-то человек страдает, ему необходима кровь, либо же это отделение, например, детской онкологии в областной детской больнице, либо же гематологии, где постоянно нужна кровь, и у него есть желание отдать именно этим деткам свою часть себя. Либо же можно сдать платно, но как именно это проходит, я не расскажу, ни разу этим, к сожалению, не пользовался. Я всегда сдаю либо адресно, либо же на какое-то медучреждение, либо отделение. После того, как человек зарегистрировался, он проходит, заполняет анкеты, необходимые для регистрации. Дальше будет осмотрен врачами, в частности терапевтом. Сданы анализы крови, ожидаются результаты, анализы экспресс, то есть достаточно быстро получаются результаты. Если человек полностью подтвержден к тому, что он может сдавать кровь, он проходит в операционную, где проходит, собственно, кроведача. Подключают к системе, которая забирает кровь из венозного русла, наполняет специальные гемоконы, которые внутри себя содержат антикоагулянт, сдерживающий сворачиваемость крови. И после чего, забыл еще уточнить, до донации предлагают обязательно чай и печенье. Это обязательный момент непосредственно чай перед солодкий, донацией. Чай солодкий, да? Да, сладкий чай. Вот после донации нужно отдохнуть некоторое время, после чего выдаются необходимые документы о том, что человек действительно сдал кровь, и человек может идти домой. Единственное, что рекомендуется, не водить автомобиль или мотоцикл, в моем случае, в порядка 2 часов. Дякую. Те, що стосується, Тетяна, питання до вас. Те, що стосується, от Валентин сказав про те, що є платна здача крові. Да? Що це таке? Як це відбувається і скільки це коштує віддати свою кров? На щастя, я не можу вам цього розказати, тому що я жодного разу, так само як Валентин, не здавала так кров. Я вважаю, що донорство має бути державним і безоплатним. На жаль, є негативний досвід інших країн, наприклад, в США був дуже гучний скандал, там створили станції крові, де за донації давали гроші. І так виявилося, що не дуже свідомі люди туди приходили, здавали кров, і дуже багато крові ВІЧ-інфікованої потрапляло навіть в інші країни. Тому що в інфекції є так зване серонегативне вікно. Тобто, якщо людина сьогодні
заразилася, антитіла в неї сформуються лише через 6 місяців. І якщо в цей період, за ці 6 місяців, вона стане донором, вона свою інфекцію передасть іншій людині. Тому донор має бути свідомою людиною, свідомо ставитися до свого стану здоров'я, думати, де він лікує зуби, де він робить манікюр, уникати незахищених статевих контактів. І якщо щось з цього було, не здавати кров протягом 6 місяців. Це індивідуальна відповідальність кожного донора. Дякую. Ростислав, скажи, ти був коли-небудь в банку крові, і якщо був, то з ким? Я був в банку крові на Дні захисту дітей з моєю мамою. Вона тоді йшла здавати кров. Була тебе мама донором. Донорка, так? Да? Так. Клас. Розказуй. Мене не пустили подивитися, як здавати кров, як вона здавала кров. Тому я сидів і чекав її. Коли вона прийшла, ми з нею пішли в Макдональдс. Клас. Тобто мама здала кров, а ви пішли разом в Макдональдс. Скажи, ти маму пригощав, чи вона тебе пригощала? Вона. Вона тебе пригощала за те, що вона здала кров. Скажи, тобі не страшно було? Ні. Чому? Тому що я в лікарні був ще з 6 років. Тому мені це вже не страшно. І ти готовий будеш, коли виростеш, здавати кров? Так. А скажіть, будь ласка, шановні лікарі і шановні донори і донорка, з якого віку можна здавати кров? От дивіться, вже підростаюче покоління, вже готово. Готовий донор. З 18 років. З 18, як тільки ви... Так, з 18 років. Чому? Чому саме так? Возраст полноценной самоответственности, скажем так, принятый у нас в Украине юридически. Это единственное, что... Ну, тот возраст, от которого человек может полностью за себя юридически отвечать. К сожалению, в наше время детьми считаются даже люди 17 лет, там за 2 недели до 18, к примеру, они все равно не могут получить никакой юридической помощи, либо же даже медицинской помощи в взрослых учреждениях. Они обязаны быть в сопровождении родителей в детских учреждениях. Тобто чекати тобі, Ростислав, ще і чекати. Будеш ходити з мамою в Макдональдс. Валентин, таке питання до вас. Ви байкер, я вас представила як байкера. Так. От скажіть, байкери якось підтримують донорський рух? На данный момент, спасибо за вопрос, это на самом деле тот вопрос, которого я больше всего ожидал. Сейчас у нас организована громадская организация «Мотохелперы», Дніпро, мотопомічники Дніпро. Тобто я, як її сооснователь і член даної організації, можу за неї детально розказати. Організація в основному створена для допомоги пострадавшим в ДТП, мотоциклістам або будь-якому другому двохколісному транспорту, так як, як оказалось, не зовсім повністю захищені люди двохколісного транспорту на автомобільних дорогах нашей страны. Во многих областях существуют подобные организации, но не все из них занимаются также дополнительной деятельностью. Из дополнительной у нас это сопровождение марафонов, участие в некоторых акциях, в том числе сейчас мы захватили такой момент, скажем так, начали донорские акции. Как членов наших организаций мы привлекаем к активному донорству, подвязывая каким-либо значимым дням, либо же событиям, либо же просто решаем собраться вместе, пойти в банк крови и сдать кровь. И также организовываем более значимые мероприятия, где мы зазываем и друзей байкеров, в том числе для сдачи крови либо же детям, либо же пострадавшим нашим же мотоциклистам, которые необходимы кровь, либо же просто людям, пострадавшим в ДТП, ну, таким образом мотивируя байкерскую спільноту, скажем так, для кровидачи. И последнее, что мы сейчас на данный момент занимаемся, это доставкой крови из банка крови в лечучреждение. К сожалению, у нас есть проблема с доставкой компонентов крови в медицинские учреждения, не во все, но в некоторые. И в ургентное время у них нет возможности получить кровь. В этом плане мы оказываем помощь. Каким образом? У нас заключены договора с банком крови о том, что мы действительно можем это делать, о том, что мы прошли необходимое обучение, о том, что мы понимаем, как и соблюдаем технологию транспортировки. И на данный момент заключен, например, договор с центром матери ребенка Руднева. В случае необходимости врач центра звонит нам, к нашему диспетчеру, на единый номер.
объясняет ситуацию, говорит о необходимых компонентах, количестве, какие именно группы, резусы. Свободный волонтер приезжает в банк крови, получает все необходимые дозы, фиксирует их на мотоцикл и привозит наибыстрейшим способом, не нарушая правил ПТД и собственной безопасности, в центр. И, соответственно, ребенок, который подвергался лечению, которому необходима данная ситуация, жизненно необходима кровь, получает ее вовремя, своевременно и в том качестве, в котором она должна быть, без какой-либо задержки. Дякую дуже. Тетяно, скажіть, напевно, під час карантинних обмежень виникала все ж таки потреба в крові, в банку, да, крові. Як справлялися? От ви як донорка, як активна волонтерка, активна людина в цьому русі, як справлялися з нестачею крові? Чи все було добре, чи крові було достатньо? Ну, по-перше, хотіла б зазначити, що дефіцит крові, він є завжди. Це пов'язано не лише з карантином. От, наприклад, мінімальна норма донації на 10 тисяч осіб – 33 донації. В нас це 22,8. Тобто, якщо так порахувати, то нам на мільйонне місто бракує на рік приблизно 10 тисяч доз крові. Тобто, це кілька тисяч людей можуть вчасно недоотримати кров. Банк крові докладає максимум зусиль, щоб заохочувати донорів. Вони інколи виходять у вихідні дні, наприклад, щоб забрати ургентно тромбоконцентрат. І досить часто, наприклад, я на чергуваннях стикаюся з тим, що я дзвоню в наш пункт крові, кажу, мені треба доза крові. Мені кажуть, ну, є лише дві, а мені там треба 4 або 6. І оця ініціатива MotoHelps, вона дуже цінна тим, що вони можуть швидко доставляти кров в тих ситуаціях, коли лік йде на хвилини. Дуже важливим в популяризації донорства є приклади активних людей, які закликають своїх друзів, які приходять. У нас була дуже хороша акція перед Днем захисту дітей. Деякі люди долучилися до цього дня, тому що вони не змогли прийти в суботу, деякі долучилися після. І ми закликали нам близько 30 людей. Це нібито не дуже багато, але дуже багато з цих людей вперше наважилися стати донорами. Тому що інколи люди бояться, комусь потрібна компанія. Хтось не розуміє до кінця, навіщо здавати кров і яка є потреба, поки не стикнеться особисто. А коли ти розказуєш, коли ти популяризуєш, люди відгукуються, приходять, приводять з собою друзів, і це дуже круто. От хочеться наприкінці нашої прес-конференції запитати у всіх вас трьох. Чому важливо бути донором? Чому важливо ділитися власною кров'ю? От давайте, ну, я начну, если можно, если никто не против. Да. Потому что это жизнь, кровь – это жизнь, это, понятно, было испокон веков, и нельзя бояться чего-то дать. В данном случае люди, большинство, боятся, что что-то с ними случится, что-то будет плохо или их неправильно воспримут, когда они сдают кровь, хотя в этом ничего плохого нет. Это действительно важно сдавать кровь, потому что это спасает жизнь прежде всего. Это дарит шанс на выздоровление в тех ситуациях, когда кажется, что ситуация полностью безнадежна. Когда, к примеру, ребенок размером с маленького котеночка, новорожденный, недоношенный, с большим количеством пороков, балансирует между жизнью и смертью, и вот в нужный момент врач оценивает, что ему действительно необходима донорская кровь, и быстрая доставка плюс своевременная дача крови играет в данном случае жизненно важную роль. И это действительно спасает жизнь данного маленького ребенка. И единственное, что для этого нужно, это, соответственно, донор, который мог бы дать эту кровь. Окрім того, що донорство рятує чужі життя і за одну донацію можна врятувати 3 людини, донорство ще й покращує здоров'я донора, тому що регулярні кроводачі, вони стимулюють гемопоез, тобто утворення кровотворних клітиночок, а значить і покращують здоров'я. І до того ж, участь в подібних акціях, вона знайомить вас з великою кількістю проактивних людей. Я закликаю вас долучатися до проєкту «Місія Кров. Волонтерський рух». Можете знайти ту сторіночку у Фейсбуці, почитати, які там прекрасні, надихаючі історії донорів. І я сподіваюся, що це вас надихне, і ви теж долучитеся до нашого донорського руху. Дякую, Ростислав. Я вважаю, що донором потрібно бути. Потрібно бути
щоб рятувати життя дітей та дорослих, які в цьому нуждаються. Є діти, які народжуються ще недоношеними. Їм потрібна кров, тому багато людей хочуть їм допомогти. Їй здають кров і допомагають їм вижити. Тому це важливо. Тому це важливо бути донором. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Вітаю вас усіх з Всесвітнім Днем Донора. Дякую за те, що ви ділитеся власною кров'ю. Дякую за те, що ви стаєте з громадянами нашої країни, з містянами, кровними братами і сестрами, якщо так можна сказати. Дякую тобі, Ростислав, за те, що ти вже в такому юному віці готовий стати донором і готовий ділитися кров'ю. Шановні телеглядачі, бути донором і ділитися кров'ю абсолютно не страшно. Варто зрозуміти, для чого ви це робите, а як сказали наші гості, це дуже важливо, бо так ми рятуємо життя. Рятуйте життя, допомагайте, будьте поруч. Це кров. Кров, яка дає нам життя і дає життя людям навколо нас. Не соромтеся, приходьте до банку крові, будьте щасливими, будьте здоровими і втішайтеся, бо скоро вихідні, на вулиці тепло. Проте не забувайте вдягати масочки, мити ручки і любіть один одного. Дякую за увагу, скоро побачимось.